Розділ другий Дік Сент. Погода стояла гарна, і якщо не зважати на деяку затримку, плавання відбувалося в досить добрих умовах. Місіс Уелдон влаштувалась на борту Пілігрима якнайвигідніше, однак спершу довелося поміскувати, де її прихистити. Жодна з кормових кают команди для місіс Уелдон не годилася, тож капітан Халл запропонував їй свою власну скромну каюту біля корми. Проте довелося довго мовляти місіс Уелдон, бо вона ніяк не хотіла забирати в нього каюту. В оцім, тісненькім помешканні вона й оселилася з сином та старою Нен. Тут вона обідала в товаристві капітана Халла і кузена Бенедикта, якого поселено в комірчині поряд. Капітан Пілігрима перебрався в каюту, призначену для його помічника, якого на судні ніколи не було. Задля заощадження коштів читач уже знає про це, шхуна Брих плавала з неповною командою, і капітан обходився без помічника. Команда Пілігрима вмілі досвідчені моряки, жила як одна дружна сім'я, згуртована спільним життям, клопотами і роботою. Це вже четверте матроси виходили разом на промисел, усі родом з американського заходу, бо навіть з одного узбережжя в штаті Каліфорнія. Вони здавна зналися між собою. Ці славні хлопці дуже добре ставились до місіс Велдон, дружини їхнього хазяїна, якому були безмежно віддані. Слід сказати, що вони зацікавлені, якнайбільшому влові, доти завжди поверталися з багатою здобичю. Якщо навіть їм доводилось добряче попрацювати, то це задля більшого заробітку, який виплачувано при остаточному розрахунку, але цього разу заробітку майже не передбачалося, і матроси на всі заставки лаяли новозеландських ледацюг. Тільки один чоловік на борту не був американець за походженням, звали його Негору. Родом він був із Португалії, але добре знав англійську мову. На шхуні він виконував скромну роботу кока. Коли в Окленді втік попередній кок, Негору, бувши без роботи, охоче став на його місце. Чоловік він був мовчазний, тримався від команди Осторонь, однак справу свою знав добре. Отож, найнявши його капітан Хал, ніби не прогадав, Негору працював бездоганно. Проте капітан жалкував, що не мав часу зібрати достатні відомостей про минуле Негору. Його зовнішність, а надто уникливий погляд не дуже подобались капітанові. Там, де йдеться про те, щоб допустити незнайомого чоловіка на судно, яке живе своєрідним, з осібним життям слід якомога докладніше дізнатися про його минуле, не минаючи жодної дрібниці. Негору мав років 10 і 40. Це був чорнявий, сухорлявий моторний, середній назріст і, певно, дуже чоловік. Чи мав він якусь освіту? Мабуть, так. Це видно було зауважень, які часом прохоплювались у нього. Він ніколи не говорив ні про своє минуле, ані про свою родину. Звідки він перебув, де жив. Доти чим займався, ніхто не знав, ніхто не знав і його планів на майбутнє. Він тільки висловив якось намір висісти на берег у Вальпараїсо. Це був дивний чоловік. В усякому разі, він, напевно, не був моряком. Він розумівся на морських справах не більше за першого ліпшого кока, який значну частину свого життя проплавав у морі. Однак на морську хворобу він не слабував, а це вже неабияка перевага для корабельного кухаря. На палубі Негору бачили рідко, цілісінький день він порався в своїм тіснім камбузі, де стояла велика плита, а пізно ввечері він гасив плиту і йшов до своєї каюти на носі, де відразу лягав спати. Як ми вже казали, команда Пілігрима складалася з п'яти матросів і новачка. Цей новачок, хлопець 15 років, був сином невідомих батька і матері. Він виховувався в дитячому будинку. Дік Сент – так звали хлопця, мабуть, був родом зі штату Нью-Йорк, а то із самої його столиці міста Нью-Йорка. Ім'я Дік, скорочено від Річард, дано маленькому сироті на честь жалісливого перехожого, який підібрав його через два або три дні після народження. Щось до прізвища Сент. То ним хлопчика на згадку про місце, де його знайдено, на ріжку піщаної каси Сенді Гук, що утворює вхід до порту Нью-Йорк у гирлі річки Гудзон. Дік Сен був середній назріс, міцно збудований, чорнявий із синіми рішучими очима. Робота моряка підготувала його до життєвої боротьби, його розумне обличчя дихало енергією. Це було обличчя не тільки хоробрий, а й завзятої людини. П'ятнадцять років хлопець уже міг приймати рішення і доводити до кінця свої задуми. Його вигляд, жвавий і серйозний водночас привертав до себе увагу. На відміну від своїх ровесників, Дік був скупи на слова та жести. Дуже рано, в тім віці, коли ще, звичайно, не замислюється над майбутнім, він усвідомив своє становище і дав собі обіцянку стати людиною. І він дотримав слова, став дорослим чоловіком у віці, коли його однолітки залишалися ще дітьми. Дуже рухливий, спритний, міцний фізично, Діксен був один із тих обранців долі, про яких можна сказати, що вони народилися з двома правими руками і двома лівими ногами. Хоч би що вони робили і мосе з руки, хоч би з ким вони йшли, вони завжди крокують у ногу. Отже, сирота Дік виховувався в дитячому будинку. В чотири роки він навчився читати, писати і рахувати. Діка змалку вабило море, і у вісім років він пішов юнгою на корабель, який плавав у Південних морях. Тут він став навчатись моряцького ремесла, що його і треба навчати з раннього дитинства. Офіцери зацікавилися допитливим здібним до науки хлопчиком і залюбки ділилися з ним своїми знаннями та досвідом. Юнга от-от мав стати матросом і, безперечно, не думав спинятись на досягнутому. Хто з дитячих літ усвідомив, що праця це закон життя, хто змало знав, що хліб заробляється тільки в поті чола, той завжди готовий на великі справи і в свій день знайде і волю і силу, щоб їх здійснити. Капітан Хал помітив Діка Сенда, коли той був юнгою на борту одного торгового судна. Моряк заприятелював із цим славним відважним хлопцем, а згодом відрекомендував його Джеймсомі Уелдону. Уелдон зацікавився сиротою. Він надав Діка до школи в Сан-Франциско. В школі Діксент особливо захоплювався географією та історією подорожей, і йому кортіло швидше вирости, щоб вивчати вищу математику та навігацію. Він би не забарився поєднати теорію з практикою. І от нарешті новачком матросом він ступив на борт Пілігрима. Моряк повинен знати китобийний промисел так само добре, як і теорію навігації. Це гарна практична підготовка до всіляких несподіванок у морській службі. Дік Сент вирушив у плавання на судні свого благодійника Джемса Уелдона, яким командував його покровитель капітан Халл. Отже, все складалося для нього як найкраще. Зайве говорити, що Дік був безмежно відданий родині Уелдонів, котра стільки зробила для нього. Можна собі уявити, як радів юний матрос, дізнавшись, що місіс Уелдон. Плистими на Пілігримі. Кілька років місіс Уелдон була йому за матір, а малого Джека він любив, мов рідного брата. Його покровителі добре знали, що посіяне ними зерно впало в родючий ґрунт. Серце юного сироти повнилося вдячністю, і він, не вигаючись, пішов би у вогонь і воду за тих, що дали йому освіту та напутили його на добро. Дік Сент мав 15 років, а мислив, на всі тридцять місіс Уелдон знала, чого вартий їхній вихованець. Вона могла спокійно довірити йому Джека. Малий тягся до Діка, відчуваючи, що старший брат його любить, довгі години дозвілля, які так часто випадають під час переїзду, коли стоїть гарна година, коли вітрила наставлено добре, діки з Джеком проводили разом. Юний матрос показував малому чимало цікавого з морської справи. Місіс Уелдон без страху спостерігала, як Джек у супроводі Діка Сенда стрибав. Дік завжди ставав попереду або позаду малого, що миті ладен його підтримати, якби ручка п'ятирічного Джека сприснула. Такі вправи були дуже корисні для малого, який нещодавно одужав після тяжкої хвороби. На борту Пілігрима його бліді щічки швидко повнились рум'янцем завдяки щоденній гімнастиці. Та свіжому морському повітрі. Отак і минала подорож. Якби не супротивний ост, то ні команді, ні пасажирам Пілігрима не було б на що скаржитись. Тим часом уперті східні вітри. Непокоїли капітана Хала. Йому ніяк не вдавалося поставити судно на належний курс. Він побоювався, що далі біля тропіка Козерога почнеться зона штилю, а може ще гірше перешкода, не кажучи вже про екваторіальну течію, яка віднесе Пілігрим далеко на захід. Найдужче турбувався капітан за місіс Уелдон, хоч і не був винен у затримці. Коли по дорозі їм зустрівся якийсь трансатлантичний пароплав, що йшов до Америки, капітан умовив би свою пасажирку пересісти. Але, як на лихо, вони й досі перебували в НАТО високих широтах, де годі було зустріти пароплав до Панами. До того ж, сполучення через Тихий океан між Австралією та Новим Світом не було тоді таким жвавим, яким зробилось останнім часом. Отож доводилося. Покладати стільки на милість погоди. Здавалося, ніщо не могло порушити одноманітність цього плавання. Проте саме 2 лютого під координатами, зазначеними на початку нашої розповіді, трапилась перша несподівана подія. Було близько 9 години ранку, стояла ясна сонячна погода. Дік Сенд із Джеком примостилися на реї. Бізен щогли і оглядали звідти всю палубу судна, а також чималий простір довкола. Позаду частину обрію затуляла грот щогла за скісним гротом і прапором на флагштокові. Спереду над хвилями здіймався бушприт зі своїми трьома кліверами, що скидалися на три великих неправильних крила. Під ними. Надимався фок, а вгорі тремтіли на вітрі фок Марсель та фок Брамсель. шхуну бриг знай повертали на лівий галс, тримаючи якомога крутіше до вітру. Діксен саме пояснював Джекомі, чому Пілігрим не може перекинутися, хоч і дав добрячий крен на штирборд. Він був правильно навантажений і зрівноважений у всіх своїх частинах. Аж тут хлопчик урвав його, вигукнувши, що це там таке. Ти щось бачиш, Джеку? спитав Дік зводячись у повний зріст на реї. Так, так, онде, відповів малий Джек, показуючи пальцем у проміжок між великим клівером і стакселем. Уважно подивившись туди, куди показував Джек, Дік закричав спереду, з лівого борту, під вітром до нас уламок судна.